Вітаю вас, мої рідні хлопці, дівчата, моя ненько рідна Україна. Бачите, одна година дня. Розкажу, де була, розкажу, що мені дали. От, зараз все я вам розкажу. Ну, спочатку за погоду. Бачите, все скло мокре. Учора десь у 5-й. Така почалася завірюха, такий пішов сніг страшний, але цей сніг ішов на плюс 1. І за ніч піднялось до плюс 4, і все потаяло, і така погана така ходьба, погано ходити, все мокре. Ну, дороги такі основні почистили, де ходить, так що нічого так, скажем, у городі так взагалі все хорошо. От, але ж такий, бачите, мокрий, грязнючий, поганючий сніг. Ну, і завтра буде така погода, дощ буде, а тоді вже, може, сонечко і піде трошки потепліє, і буде покращення у погоді. Значить, сьогодні у нас вівторок, да? 14 березня. Ось, бачите, отут написано 14 березня. І я ходила туди, де ото у нас, це мій слоночок, красивий, Настюша малювала. Ходила туди, де ото біля поліції церква. Я багато оставила, ну давайте по порядку. Такі салфетки дали, такі салфетки. Це ні, це я купила, зайшла, це та паста з арахіса, мене Павлик любив кашу додавати. Отакі ці смаколики дали, такі смаколики Фазер фірма, бачите, Фазер. Отака ковбаска нарізана дали, один банан, хоч у мене оце є, треба його вже викинути. Два хороших таких яблука, треба компота сварити собі. Тут у мене є яблука, і ці ще два. Три хороші цибулини. Бачите, три моркви такі красиві. Оранжева, отака темна і отака жовта. От. І це такі сосиски, що їх або в духовці треба робити, або жарити на сковороді. От. Ну, це салфетки, це хороші. І це хорошо, що вони отак відкриваються, такі салфеточки хороші. Ну, це ж я вам сказала, паста 2,90 коштувала. Така. Це я буду посилку... Отсилать покладу. Павлик мене любить таку. Тільки Павлик, більш ніхто не любить. От. Що я не стала брати? Бачите, тут ж немає ні хлібного, нічого. Значить, було два хліба. Один білий, один темний нарізаний. Були чотири такі якісь булочки у пакеті. Тоді що ще було? Протеїнові йогурти чотири штуки. Тоді соєве молоко було. І тоді було молоко із того, ой, скажіть мені, овсяне молоко. Оце я все оставила. Воно мені не треба, я його... А, картопля ще була, я його їсти не буду. Ну, на що я буду його тягнути, а тоді викидати? Хай лучше люди візьмуть ті, яким треба. А я взяла тільки те, що мені треба. Оце бросю в морозилку. От тоді колись, я люблю суп з цих ковбасок, вони ж свіжі, отак шкурку з них знімаєш і ріжеш такими кусочками, і супчик хороший. Ну, це ветчина така хороша, смаколики теж не буду відкривати, буду їхати до подруги, то що ми в місті робили, однесу їй все оце. От. Ну, а що цибуля треба завжди, оце супа буду варити, цибулю поклади, ну і морква ж теж треба. Яблука хороші, я оце переберу ті яблука і зварю компота, щоб не пропали. От такі справи. Оце так трошечки. Трошечки оце так. Походила в магазин, там зайшла. У Нью-Йоркер зайшла. У що я ще куди я зайшла? У Кубу зайшла. Ну, нема вже скидок таких, немає нічого. Так я нічого й не дивилася. А чого я поїхала, бо мені треба було віддати, ото, пам'ятаєте, я брала цілу таку цеберку на 5 кіло, там був майонез, він до 7-го місяця.
Ну, а я, так як я майонез не їм, думаю, на що він мені треба? Я своїй знайомій позвонила, вона каже, я заберу, я люблю майонез. Ну, я її привезла, того майонезу, от, і віддала. А тоді так трошечки там прогулялася по центрі, там на площі, на центральній вже поставили оті такі доміки малесенькі. Будуть, мабуть, на п'ятницю, суботу, неділю, а може вже і завтрашнього дня, не знаю, подивимося. Ці предвиборні компанії будуть там чай, каву роздавати, якісь смаколики і їхні всякі. Ну, то як я, то тут у нас у районі було, так само і там ото буде на площі. От, такий стенд великий поставили, але ще картки з тих людей, що треба за них голосувати, ще не повісили. Такі рекламні великі картки не повісили. От. Ну, це таке. Чуєте, може, там ото машини оці їздять, що згрібають, там вам не чуть, згрібають. Оце мокре таке, бо я з утра йшла так на остановку, щось розвидняється, може, сонце вигляне. Так погано йти, сніг мокрий, під низом ото вода, чи сніг такий весь мокрий, ну, погано, погано, так я ото. Ну, хорошо, в мене ж ті сапоги на високій підошві, так я ноги не помочила. У мене є резові сапоги, але ж бачите, резові ще не хочеться одівати, ще холоднувато. Бо вони невеликого розміру, якби вони були 40-й розмір, так в мене б шерстяний носок туди вліз. А так, як вони 39-й, туди влізе шерстяний тільки тонесенький. А так би вліз би один хебешний носок, а один би шерстяний, було б дуже гарно. Ну, нема в мене таких, ото які є, такі є. Ну, це вам трошечки розказала, трошечки вам показала. Більш нема нічого в мене показати, розказати. Ось календаря покажу вам свого. Питання дня. Наскільки поважна причина для спізнень, якщо причавило котиком? Причавило котиком. Бачите, котик не пускає на роботу. Не хоче один удома оставатися. У мене ніколи не було котиків. Собака була, я вам розказувала, англійський дог був, собака. А котиків, я люблю котики. У моїх була кошечка. Багатенько, годів 15-16 прожила з ними, я тоді заболіла. Один раз операцію зробили, другий, я тоді сказали, що нема сенсу робити ще раз, бо не винесе наркозу. Ото так. Всипили там у клініці. І вони сказали, більш не будуть брати, не хочуть. Дуже переживали, дуже страдали. І Настюша, і Павлик, і Анічка не захотіли більше. Ну, це так. Матрьошки дають у церквах у вас? Чи у вас усі ці церковники, усі підрясові пагони носять? Ви ж знаєте це? Всі пагони, всі ФСБшники, церковники. Що там? Вони за ваші гроші, то ви приходите, свічки купляєте, на пожертвування даєте, а вони на БМВшках бронірованих роз'їжджають і часи носять по 50 тисяч доларів. Отак от. А у нас такого немає. У нас ті, хто в церкві роблять, і всі і пастири, і всі ті просвітори, і діакони, вони всі такі самі люди, зарплату, в них є зарплата, і вони живуть так само, як і живуть всі люди, які працюють на другій роботі. Ото так. Так що, матрьошки, подивіться, поблизуйтесь, а то мені там одна матрьошка написала, що в них усе є. Ой, люди мої милі, в них все є. Ви в це вірите? Я не вірю ні разу. Що в них є, я вам скажу, водавка і щічки. Більше в них ніхуя немає. Отак. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої милі хлопці і дівчата. Бувай здорова, моя ненька Україна, нескорена і сильна. Пока-пока.